вся будемо за Україну, за рівні права. Марина Бурбака! А Богданич! Дякую, Марія, що в нас ти є така прекрасна, невтомна і воїстину народна артистка України. Галя зараз прийде. А, добре, ну я буду тут. Молодець! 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 Молодець, і молодці ви, друзі, молодці, але час вимагає нових об'яв, і тут мені повідомили зі штату, що, увага, після сьогоднішніх нічних подій до сих пір не можуть знайти рідні, дуже хвилюються. Я звертаюся до таких людей або їх знайомих. Бровко Олег Олегович. Дубіцький, Рустам Русланович, Яремич, Сергій, Пройдун Володимир Михайлович, Блудов Кирило Олексійович, Охримович Володимир Пилипович, Карук Анатолій Андрійович, слава Богу, все. Прохання до вас. Я трошки на бочки включаю на людей. Ага. З вашими рідними, вони переживають. Ми переривалися, зараз все відновлено. Навколо Майдану, звичайно, не видно жодного із силовиків. Зараз час мітингувальників. Слава Кириленко, народний депутат України! Слава Україні! Люди продовжують наповнювати мішки снігом і відносити на вулиці, які оточують Майдан, а тут до барикад. 30 тисяч. Хоча як ми доїхали, невідомо. Хтось замінує метро, хтось уже замінував Бориспіль, Жуляни, вокзал. Це була не влада сама робить, щоб ніхто з України сюди не дістався. А ми з вами знаємо, що треба бути твердим і треба стояти за свої вимоги. Уже в судах почали відпускати на поруки хлопців, невинних хлопців, які заарештовані були. Уже трьох відпустили на поруки, кому штраф, але це означає, що система починає розуміти, що народний гнів не зупинити, так? Власне, Кириленко говорить про те, що третього затриманого відпустили на поруки. Тобто всі три сьогоднішні присуди достатньо м'які. Адміністративні, наскільки я розумію, кодекс. Видно, влада не... Влада вирішила не застосовувати значні карні санкції. І хліб, хай п'ять собі на здоров'я, так? Тільки їхати сюди, знову тут, махати кийками і бряцати амуніцією не потрібно. Тут український народ, якого з кожною хвилиною стає все більше. І тому головний заклик на сьогодні. По всій країні українці об'єднуйтесь. Громадські організації, викладачі, вчителі, медики, бібліотекарі, робітники, службовці, студенти. Створюйте комітети взаємодії, взаємодопомоги, самоорганізації. Формуйте делегації сюди, на Майдан. Їдьте дорогами в автобусах. Ідіть пішки, все одно, хто хоче, той доїде. Ніякі ці замінування, які, напевно, влада сама влаштовує, не зупинять наш народний сплив, так? І тому все лише починається на порядку денному перезавантаження влади і, як наслідок, зміна країни, повернення. Навернення України до європейського шляху. Україна буде у Європі, так? Слава Україні! Так, звичайно. Слава Україні! Відносно рухомих камер, то, звичайно, будемо робити обхід. Це
Павленко! Друзі, я трошки думаю, пізніше. Пора врізати знову так, щоб всі разом врізали. От ці 100 тисяч, які стоять, нашу славну бойову революційну козацьку пісню. Готові, братори, даєте гітару? Чути гітару чи ні? Хлопці, як соколи, я бутик. Чути чи не чути? Чути, так? Це виявляється я, поклавиша. І готові? Наші друзі, ми, як пісня, як нагадування, що в нас є гарячий чай, кава, але чіткий гарячий чай і чітка гаряча кава, і більш нічого. Вріжемо козацьку пісню, де кажеться, наливаємо, браття, кисневі чаші, в які ми сьогодні наливаємо тільки чай і каву. Ну, якщо трохи розстроїлися, вибачайте, холодно. І... Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб себе... Ось так пісні, виступи народних депутатів. Дім. Так проходить день Майдану. Сьогодні велелюдно. Але з трибуни немає поки що ніяких програмних закликів, вимог. Можливо, пізніше будуть виступати керівники опозиції. Щось запропонують. А можливо, і ні. Знову ж таки, порівнюючи два майдани, на цьому майдані немає такого захоплення опозицією. Є критичний погляд, є дискусія з опозицією. Вчора я був свідком, як з тягнебоком хтось з натовпу дискутував, він був змушений відповідати. Не скажу виправдовуватись, але відповідати. Вважаю, що українці стають більш критичні до політичних лідерів. Це добре. За козацьку славу, за козацьку віру, волю боротити, гей, гей! Відносно доброго ставлення до внутрішніх військ і до Беркуту, то до Беркуту я щось не зауважив. Взагалі ніякого ставлення зі сторони мітингувальників. А внутрішні війська, так, там молоді хлопці, сорочники, їх інколи підкормлюють або запалюють бочку, щоб вони грілися і тягнуть вздовж шеренги. Але сумніваюся, що сьогодні хтось буде із мітингувальників це робити після вчорашнього штурму. Вітаємо Донецьк і співаємо гімн. Українці, усміхнеться доля. Богдан! Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми брали.
перший раз, тому якщо щось не так, а по-моєму непогано трьохголосся вийшло, так? Ну що, Богдане, скажи, друже, щось. Шановна громада, шановні пани, пани, панове, пані, неймовірно прекрасні друзі, брати і сестри, сьогодні в нас великий радісний день, черговий день нашого протистояння. Дуже важливо, я хочу звернутися до всіх тих, хто планує сьогодні ввечері прийти на Майдан. Пісно, щоб цілу ніч тримати великий потік духу того, який повинен бути на Майдані. Я звертаюся до киян. Шановні кияни, піднімайтеся ввечері. Спати будемо тоді, коли прийде Новий рік, Різдво, коли Водохрестя буде, коли треба буде святкувати перемогу. Тоді ми будемо спати, а ми з вами повинні бути на Майдані. Кияни, всі, хто став киянином, ті, хто себе почуває центром України, столиці нашої громадянином, обов'язково ввечері ждемо вас всіх на Майдані. Слава Україні! Вітаємо Донецьк, ваша підтримка. Богдан Беньок, шановні друзі, і перед тим, як ми... Багато чого варта.